Це заводський спортивний комплекс. Секцію футболу тут відвідує близько 500 дітей. Серед вихованців – діти від 6 до 17 років. Раніше м'ячі та форми футболістам купували спонсори. Витрачали на це і гроші комплексу. Втім, останні 6 років інвентар не оновлювали. Напередодні навчального року вирішити цю проблему допомогла міська влада. Комплексу подарували нові футбольні м'ячі та форми. Були вручені нові, класні, качественні м'ячі. В принципе, этого достаточно для, скажем так, тренировочного процесса, для того, чтобы дети могли с удовольствием и качественно тренироваться. Мячи привезли полупрофессиональные. На тренировках можно пользоваться хоть и любительским мячом. Ведь главное – это не мяч, а это твои умения, так сказать. Всього спортивний комплекс отримав 14 футбольних м'ячів і 45 форм. На це витратили близько 30 тисяч гривень. Багато футболістів зараз іменно з Запорожжя, з наших шкіл дитячих, юнацьких, спортивних, грають і за збірну України, в ведучих клубах. Це говорить про те, що є і запрос, і є можливість у ребят не тільки оздоровитися, тому що ми всі знаємо, що спорт – це здоров'я, але ще і хтось, може бути, зв'яже свою життя з професіональним спортом. По просьбам, як говорять батьки і дітей, є в планах 2018 года еще организовать 4 командных комплекта формы. На цьому допомагати місцевим спорткомплексам не припинять. Представники влади кажуть, на наступний рік вже заплановано поповнення матеріально-технічної бази спортивних закладів.